Вы нас не просто обижаете, вы нас пытаетесь ставить просто на колени. Пані Наталя торгує на ринку вже 25 років. Каже, за весь цей час ситуація найбільш скрутна. Заробіток мінімальний. У мене муж пенсіонер, пенсія 3600, допустим. Я взагалі без нічого. І пенсія не... От два дні, субота вчора, у мене була каса там взагалі отака. Сьогодні я по нулям простояла. Вот, щоб купити хліба. Тариф підприємцям ринку за оренду місця планують підняти на 60% із 1 жовтня. Люди ж обурені. Під час війни такі суми для них непідйомні. Ось стоїть кіосок, 2,5 на 2,5. Я плачу 425 гривень. За кусок земли, за 7,5 квадратных метров. За что? Я считаю, это много даже я плачу. 2000 даже не зарабатываю в месяц. И если я в месяц отдам еще 1000 гривен, вы мне извините, а за что жить? Директор комунального підприємства «Запоріжринок» Олег Коломоїць каже, тариф не піднімався з 2019 року. Тоді з порозумінням поставилися до підприємців через пандемію коронавірусу. Нині ж тариф змушені підняти. 10 гривень 93 копійки за одне торгове місце був утвержден тариф исполкома. От пройшло 5,5 років, до сих пор так предприятие и есть. Висит тариф 10 гривен 90 копеек за одно торговое место, которое составляет 4 квадратных метра. Также посчитан тариф за бронь, которая тоже была утверждена в 2017 году. 10 гривен 93 копейки. За 5,5 лет до сих пор ниже тех, которые были утверждены исполнительным комитетом. Если посчитать просто индекс инфляции, то он за это время уже свыше 60%. Мы вывозим мусор, мы платим фонд оплаты труда. Есть расходы на электроэнергию, воду, земельные налоги. Во всей Украине президент сказал, что если военное положение, там все такое, заморозили коммунальные платежи и дали возможность людям просто выжить. Платите то, что у вас есть, а если больше, мы поднимать не будем. Ну и в результате все люди услышали, что 60% больше. У нас очень много вопросов к руководству именно коммунального предприятия. Усі ці питання підприємці відтепер мають намір вирішувати на державному рівні. Колективно звертатимуться не лише до міськради, а й до Верховної Ради та президента. Юлія Сенак, Суспільне новини, Запоріжжя.